Сьогодні в основній госпітальній базі області відбулося підписання меморандуму про співпрацю між лікарнею і міжнародним медичним корпусом. У планах – обмін досвідом лікування важкої комбат-травми, співпраця лікарів «Травма-Тімс», реабілітаційних команд медичних закладів Європи та США. Розповідає моя колега-журналістка Вікторія Галка. Потужні міжнародні організації підписують договори про співпрацю, які допоможуть головній госпітальній базі області рятувати наших поранених. Міжнародний медичний корпус третій рік поспіль співпрацює з цим медзакладом. У лікарні працюють американці, австралійці, німці. Понад 1000 операцій проведено лише по комбат-травмам. Всі країни, європейські країни, сьогодні добре, що не мають досвіду лікування комбат-травми. Лікарня Мечника по кількості оперативних втручань, по кількості поранених героїв, які приїздять до нас в важкому стані, на сьогодні, на жаль, займає перше місце в світі по кількості таких важких операцій. Перше місце в світі. Я розумію, наскільки це важко, але ще більше розумію, наскільки цей досвід потрібний. Ми домовилися з дуже впливовими конгресменами, ми домовилися із лікарями, які сьогодні займаються допомогою Україні, що разом будемо продвигати цей контент допомоги і технологічно, і обмін командами. Ми будемо вчитися американців, вони будуть вчитися в нас комбат-травмі. Понад 400 фахівців міжнародного медичного корпусу працюють сьогодні в нашій країні. Іноземні лікарі проводять надскладні операції, діляться своїм досвідом, переймають досвід наших медиків. Я дуже здивований, наскільки гарно лікарня працює, і ми хочемо допомогти і внести свій внесок. Треба сісти і обговорити, які нагальні потреби існують, щоб ми могли внести хоча б частку допомоги. Ми можемо надати тренінги для лікарів, але б хотілося б також залучити лікарів зі Сполучених Штатів Америки, з інших країн, щоб вони приїхали в Україну та провели тренінги. Треба також обговорити, які тренінги цікаві для лікарів. Співпраця досвідчених іноземних та наших вітчизняних лікарів дозволить надавати більш якісну та ефективну медичну допомогу та врятувати якомога більше людських життів. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д1.